У червні місяці посіяв кукурузі на полі коноплю і в листопаді місяці її зібрав, приніс додому, повісив на горище. Висушив для власного вживання. В ході проведення санкціонованих обшуків в нього вилучена наручна речовина канабіас, марихуана сушона в кількості більше ніж 4 кілограми. Вказані відомості внесені до ЄРДР і з вказаним громадянином проводяться подальші слідчі дії. В теперішній час встановлюються канали надходження вказаних наркотичних речовин на територію Полтавської області та коло осіб, які можуть бути причетні до вказаної незаконної діяльності.